клас. Чесно вам скажу, отакий, знаєте, ви прийшли і зразу такий крутезний настрій на цілий день. Хочу вам представити, наші дорогі глядачі, сьогодні у нас у студії Наталія Бондарчук, це є керівник та хореограф, власне, такого зразкового дитячого театру танцю «Левеня», який знаходиться при Львівському будинку офіцерів. Ну, номер 58. Номер 58. А також, ось я навіть не знаю, як назвати, весь театр танцю ви сьогодні до нас привели, ці класні талановиті діти. Отак, доброго ранку. Доброго ранку. Ні, ми не привели до вас. Це не весь театр? Це далеко не весь театр. Театр в нас, театр складається, в нас вже три тепер колективи. Коли це починалося з маленьких діточок, з театру танцю, власне, «Левеня». От вони такі гарні, маленькі, біля нас сидять. Маленькі, це маленькі. Так, і ми колись починали з 13 дітей. Це така щаслива для мене цифра, я завжди говорю. От стоять самі великі дорослі, які зараз танцювали. Це якраз так, це вже наш другий колектив, який виріс з «Левеня», театр танцю «Ескада», це студенти. І ще в нас тепер є третій колектив, нас танцюють батьки. Батьки танцюють? Так, ми назвали його скромно, так, колектив «Третя лінія», бо вони завжди стоять за дітьми, вони ходять чемно на репетиції два рази в тиждень. Ну, популярно тепер, я знаєте, в країні, що були вовчиці, а вас будуть левиці. Ну, ми знаємо, що театр ви заснували ще у 2006 році. Це вже насправді так досить гарне число. Вже 13 років якраз, щось таке має бути дуже унікальне в цьому році. І знаємо, що минулого року ви дали близько 52 чи 56, як правильно? 56, здається. 56 концертів. Так, так. Ми кожен рік дуже багато концертуємо, виступаємо, приймаємо, беремо участь в конкурсах, фестивалях, їздимо по Україні, їздимо за кордон, привозимо призи. От в мене, власне, питання. Ви є художнім керівником, а також хореографом. Усі ці виступи, усі ці концерти, ви самі ставите, чи все-таки у вас є ще якась підтримка та допомога? Ні, звичайно, є підтримка і допомога. От стоять знов наші старші. Це наша Ірина, репетитор, закінчила училище культури, студентка університету хореографія. Якраз Юра і Нікіта – це так само студенти училища культури. Юра – випускник 4-й курс, Нікіта – 3-й курс. Вони допомагають мені в роботі з маленькими я дітьми. Я тоді з ними трішечки тут поговорю. Хто Юра, хто Нікіта? Я Юра. Юра, скажи, з якого віку ви займаєтесь? 6 років. 6 років. А зараз тобі скільки? 18. Весь період. Ще чуть-чуть і буде рівно 13 років вашого улюбленого. Ви разом прийшли, так я так розумію? Правильно? Разом. Добре, о, зараз ви є студентами, я так розумію, профільного вузу, на якому, де ви провели стільки часу, мається в увазі в танцях. Як далі ваше майбутнє? Як ви себе бачите далі? Далі жити танцем. Ну, я живу танцями, можна сказати. Тобто 6 років, як почалось, ми так і танцюємо. Кожен день, можна сказати. Кожного дня? Не набридає? Ні, поки що не набридає. Це як стиль життя, так? Так. А дітки слухають вас? Не всі. Не всі. Ясно, що не всі. А ви коли були маленькі, ви слухали? О, можете якраз запитатися. Я був самий нічемний. Дівчата, хочу спитати. Дівчатка, скажіть, будь ласка, от ви танцюєте з хлопцями. Завжди знаю, що є проблема з партнерами хорошими, з хлопцями. У вас немає проблем з вашими партнерами під час танців? Ну, як кого поставили, так і є. Так і є. Тобто ви його вже не пускаєте від себе далеко нікуди? Ну... Ну, бачите, тут є керівник Наталі, яка просто замість того, аби, знаєш, були якісь такі вправо, вліво, з тим хочу танцювати, з тим не хочу. Не, пані Наталя, раз, так, ти танцюєш з тим, все, всі питання вирішені, ми так? Ми з маленького та привчаємо їх, мовчки дали ручку. І стоїмо, так. Якщо не хочу стояти з цим хлопчиком, можеш не стояти ні з яким. І не розумієш, що треба. Правильно, підійди такий мудрий. Скажімо так, з народними танцями, ну, якби зрозуміло. Я хочу подивитися більше на звук, на диван, на оцей довгий ніс, на оцю жабенятку, та на цю балерину. Що це не балерина. А що це є? Це сніжинка. Сніжинка, вибач, я далекий чоловік від того. В мене просто хлопці так зовут. Сніговика. Сніговик? Так, сніговик. Що це вас? Це вас і вистави. В нас, ну, ми не дарма називаємося театром танцю, так, в нас є програма народна, це обов'язково, в нас є українська програма і програма танця народів світу, де в нас є і грузинський, і іспанський, і польський, та, ну, різні, але коли ми їдемо за кордон, ми представляємо Україну, тому ми обов'язково веземо
українську програму. Ну і крім того, в нас є дитяча програма, де кожен танець – це маленька казка, маленька історія, це якийсь жарт маленький. І я вважаю, що дітки мають розуміти маленькі, що вони роблять, як вони роблять, і їм це має подобатись. І тоді вони це зовсім інакше виконують, коли їм подобається те, що вони роблять. Тому в нас і жабки, і курчатка, і сніговички, і в нас є і зимова казка, і магазин іграшок. Супер. Найменші дітки які зараз? З 4 років. З 4 років, так. Вже можна проводити вже танцюючі курочки. От мене таке запитання. Знаєте, ви жінка, яка на якій це все тримається, можна так сказати. Як ви зробили так, що люди 12 років, 13 років не пішли кудись по інших, знаєте, гуртках чи по інших театрах? Як ви зробили оту таку атмосферу, що люди всі тримаються, власне, цього театру? Я навіть знаю, ви чемно взяли їх за ручку і не відпускаєте, так? Ні. Пускаємо, нікому не віддаємо. Знаєте, поки маленькі діти, і поки вони дуже хочуть, і батьки хочуть, це легше. Найскладніше – це коли вони починають виростати, коли вони починають поступати десь в вузи, їх починають дьоргати дійсно в різні колективи, запрошувати. Багато є шоу-балетів, багато є, де можна заробити якусь копійку. І я розумію, що їм це теж цікаво, бо ми не заробляємо цим, на жаль. На жаль, ми не відмовилися. Ну, навпаки, я думаю, ви як керівник колективу мали би пишатися такими дітьми, які десь пішли вище, так, в якісь іменити шоу-балети, наприклад. Я пишаюсь дітьми, які йдуть вище, але за кожним болить серце. Це так є, і ми запрошуємо їх кожен концерт, тих, хто вже пішов від нас. І цього року в нас в березні так само буде звітний концерт. І прийдуть наші випускники, які хочуть станцювати. Я нічого не маю проти, щоб вони згадали. До березня, можливо, десь можна вас прийти побачити концерти, ваші виступи. 13 грудня гала-концерт фестивалю конкурсу «Різдвяні канікули», де ми, ну я вже знаю, діти ще ні, прийдеться відкрити секрет, маємо 2 перших місця. І ми вас вітаємо, можна поаплодувати. І ми запрошуємо на Погулянку, на концерт можна буде подивитися. А діти такі одразу раз, бачу, очі загорілися, такі усмішки. Не казала вже. Ні, дивіться, ви розказували, що у вас є молодша група, середня і старша, от батьки. Так. Мене зразу це зацікавило, оскільки в мене є донечка, їй 7 років, і я завжди таке активно проводжу з нею життя, і мене цікавить от саме... Танцюриста треба бородату? Так, треба запрошувати. А значить не бородату не треба, тобто як я вже поголюю, це їм вже не треба. От більш детально розкажіть, оскільки мені самому цікаво, є знайомі, які би хотіли. Я так зрозумію, це з дітьми танцюють чи там окремо? Ні, в нас є окрема програма. В нас є частина батьків, які в дитинстві танцювали. І які давно просилися, зробіть і для нас якийсь фітнес, щось для нас зробіть. Ну, але що таке фітнес? Це вийшло як жарт. Ми святкували 10 років театру танцю «Левеня». Корпоратив. Концерт. Це ти все корпоратив. І це було як жарт, ми підготували з батьками номер, і вони з ним вийшли на сцену. І знаєте, це на це просто от підсаджуєшся, без того вже більше не можеш. Воно пішло, так. І вони після того концерту, давайте ще раз. Ну, ще раз ми їх випустили на мій особистий ювілей. Вони виступили вже з 2 танцями. Ви святкували і вирішили запросити відомий колектив. Так, так. А зараз ми готуємося з ними на фестиваль, бо є фестивалі, на які запрошують, власне, от такі вікові дорослі колективи. І ми готуємося літом в Прибалтику з ними. Ух ти! Супер! Я хочу до вас танцювати. Бородавто танцюристи треба. Пані Наталя, тут бачите, тут вже хлопці поринули вже в технічні запитання, а все-таки хочеться ще поговорити трохи про дітей і про вашу творчість. Взагалі, чому ви почали цим всім займатися? Що до вас, яка до вас така прийшла ідея, щоб створювати такий театр? Ви знаєте, ідеї не було створювати театр. Воно якось так пов'язалося все в житті. У мене мама хореограф, я виросла в будинку офіцерів, тато військовий. І танцювала, скільки себе пам'ятаю, стільки танцювала. І поступила, чесно кажучи, в училище тоді, зараз коледж культури, випадково. Якось так воно все склалося. А вже в коледжі, поступила на режисерський спочатку факультет. І вже в коледжі якось так і дружила з хореографами. І мама така, може, я перевелась на хореографію. І потім оці два...
поєдналися ці два фахи в один в театр танцю. А прийшла на роботу в будинок офіцерів, 10 років відпрацювала на Погулянці в палаці, вважаю його теж своїм домом, будинком. І прийшла на роботу в будинок офіцерів, починала з нуля, колективу не було. І починала з того, що найлегше пошити костюми. Лялечки, платячка, ну, такі костюми народні не пошиєш, це вже складніше. І танці народні вже потребують певної підготовки, техніки, виконання. Простіше з маленькими щось придумати цікаве, яскраве. Так народилася ідея, і так ми вже ту ідею тримаємо. Я бачу фотографії, показують, де ви були за кордоном. Я вам внушки хлопці спитаюся. Поїзд за кордонні, що найбільше запам'яталося? Де буде? Найбільше запам'яталася Італія, Чехія, Європа, також ми в Турції дуже багато були разів, ми багато де їздимо. Якщо порівняти от ваш, наприклад, колектив на сцені з іншими колективами інших країн, ось от рівень підготовки танцю інших країн, як, наскільки він є високий, чи ви з ними конкурентом можете змагатися? Це залежить від фестивалю і від колективу. Буває по-різному, бувають нижчі, бувають вищі, бувають, наприклад, на тому самому рівні. Маєш багато нагород? Я ні, колектив має. Колектив мається на увазі? Колектив має дуже багато. Ні. Ну, приблизно, скільки так за 12 років, скільки ви займаєтеся? Одна стінка у залі майже повністю завішена дипломами. Це я розумію, то є рівень. Дипломами, кубками, нагородами. Ну, давайте ми ще спитаємо щось у малечі, бо вони так сидять, так чемно дивляться, поки відповідає керівник, поки відповідають старші. Розкажіть трошки, як вам взагалі? Подобається займатися у театрі танцю? Ким? Давай, Снігурочок, розкажи, як тобі? Ну, нам подобається. Тобі подобається бути Снігурочком? Так. Ким би ти хотів бути, крім Снігурочка? Снігурочком? Ще не знаю. Ще не знаю. Жабанятку, розкажи, як тобі виступалося з жабанятком? Класно? Дуже. Добре, а ти хочеш бути сніжинкою? Так. Сніжинка, ти хочеш бути цей жабанятком? Я вже була. Що тобі більше сподобалося? Неї кар'єрний ріст вже. Мені найбільше сподобалось танцювати курчата і сороконіжку. Не знаю чому, але вони якось так веселіше мені. Ага, тобто ти любиш такі веселі танці, якісь такі активні, драйвові, так? Так. А ви сьогодні прийшли в такому образі, ви щось планували танцювати нам, чи щось планували показати, чи ви просто хотіли показати, які ви маєте красиві костюмчики? Ми раді би станцювати, але реально для нас дуже мало місця. Я особисто скажу, я бачив їхній виступ на великій сцені, тобто на такому опен-ейрі. І коли сцена, ну як на вулиці стоїть звичайна сцена, коли вийшов весь колектив, вони почали танцювати, я дивився, ну це гарно, думаю, боже, аби та сцена витримала. Але до чого веду? По-перше, це ритмічно, це гарно. І коли дивишся на, ну просто люди, якісь прохожі ходили по місту і зупиняються, дивляться, аплодують, я розумію, що, ну, наприклад, мене, як людину, яка на це так дивилася, брала гордість, направду, це було дуже гарно. Запрошували вас зніматися до якихось кліпів, до прикладу, чи до фільмів? Дуже цікавий в нас був досвід, ми знімали ролик такий рекламний для Львівського аеропорту. І ми робили так само в формі каски, в різних костюмах, на музику ми брали з балету «Лускунчик» і зробили таку цілу картинку, ялиночка стояла прикрашена, і діти як різні іграшки, які як прокидалися і потім, ну і запрошували весь світ до Львова, і цей ролик крутили, він є і наразі є в Ютубі, можна його подивитись, і крутили його. Цікавий в нас був такий досвід. Досить давно ми робили вистави справжні в театрі, в нашому театрі юного глядача. Це була така казка, називалась «Зіркове асорті», здається, 2008 рік. Ми відпрацювали 15 вистав для дітей і були благочинні вистави, тобто вони були такі пов'язані з справжніми артистами і наші діти з танцями теж були артистами. Ну і взагалі, от ви казали гордість, так, я кожен раз, гордість за кордоном особливо, якось в Україні ми звикли, ми до того звикли, ми баловані, і до костюмів яскравих, і до дітей талановитих, а коли ти приїжджаєш в іншу країну, і коли підходять, особливо це от в Туреччині,
там такий культ дитини, що ну інколи заздриш їхнім дітям. І вони підходять, от діти в нас жили в сім'ях. Хто в нас був, до речі? Та всі, напевно, крім маленьких. Та. Діти жили в сім'ях, з якими вони досі і переписуються, і тримають зв'язок. І це така любов, це таке, вони ті дитині готові небо прихилити, і подарунки дарують, і возять, і на екскурсії, і на море, і на ну і скрізь, де ми виступаємо, ці аплодисменти, це заслужені. Гучні 100%. Та ми знаємо, ми багато вас теж бачимо, чуємо про вас. Ви великі молодці, і це дуже круто, що ви підкорюєте, знаєте, сцени різних країн світу. Нехай про Україну знають з маличку, нехай тут з таких сніговичків, жабеняток і сніжинок. І це така гордість, коли вони виходять з тим прапором, знаєте. Це найкраща промоція країни, найкраща реклама, мені здається. Не політики, а от діти, які... 13 січня де буде концерт. Ще раз, на Погулянці, в центрі творчості. Ми запрошуємо до нас будинок офіцерів. Нам там затишно, тепло, в нас дуже гарний зал. Дуже гарний до нас. А от якраз іде фрагмент з того ролика, що я розказувала з аеропорту. У нас тепло, світло, відремонтовано. Тобто ми запрошуємо діток, бажаючих танцювати. З чотирьох рочків. Супер. Із 34, я так думаю. Нема обмежень. Ну, ти сьогодні почув, тобі один із танцюристів сказав, що це стиль життя. Так що тут немає вікової категорії якоїсь, тут є тільки бажання. Дорогі друзі, у нас сьогодні у ранковому ефірі були такі справжні іскорки, знаєте, жаринки такі справжні, які сьогодні прийшли, запалили ефір, показали справжню позитивну українську енергетику, і то, напевно, зарядить вас усіх на всі наступні дні. А ми нагадаємо, що у нас сьогодні у студії була Наталія Бондарчук, це є художній керівник, а також хореограф зразкового дитячого театру танцю «Левеня» при будинку, при Львівському будинку офіцерів, номер 58. Запам'ятала. Ну і, звичайно, весь колектив. Ну, не весь, одна третя, так? Представники. То навіть не одна третя. В нас більше, ніж 150 дітей. Декілька представників прийшло сьогодні. Назвемо то так. Дякую, що прийшли. Дякую, що запросили. Розкоші в центрі старовинного Львова. Готель-ресторан «Леотель». Вишуканий починок, справжня гостинність, домашній затишок, смачна кухня. Просторий зал ресторану для проведення свят. Від днів народжень у сімейному колі до весілля на 150 осіб. Відпочивайте та святкуйте з нами. «Леотель», вулиця Лук'яновича, 3. Вічна Коперніка. Телефон 238-21-90.